Ми приїхали до Кременця, розшукали інфекційне відділення. Хочемо дізнатися, яка ситуація з дітками, які захворіли з села Гаї. У Кременецькій районній лікарні в інфекційному відділенні коментарі лікарів та батьків госпіталізованих дітей наша знімальна група записувала на ґанку лікарні. Бо входити в інфекційне відділення заборонено. Дітей під час лікування та діагностування ізолювали в окремих кімнатах-боксах. Віком дітки від 4 до 6 років. Проживають як в самому селі Гаї, так і рядом село Крижі. Діти поступили з такими симптомами, як гарячка, нудота, блювота, декого болі в животі і понос, в кого спочатку, в кого чуть пізніше. Ось такі симптоми. Дітки поступили в стані середньої важкості. Проводяться необхідні дослідження, взяті всі необхідні аналізи. Проводиться відповідне лікування. Стан дітей стабілізувався і практично всіх діток спостерігається позитивна динаміка, в кого більш виражена, в кого менш виражена. Двоє мамів діток, які захворіли, працюють в садочку кухарями. Не знаю, в чому наша вина, що, можливо, ми такого зробили. Стараємося, завжди готуємо все свіже, все. Не знаю, своєї вини в тому не бачимо. Так само, якби я, ну не знаю. Моя дитина теж тут, так як і всі діти. Привозив один і той самий поставщик. Все провіряється, в нас є всі документи на сертифікати якості, обробляємо по належним, все так, як має бути. Ми просто самі в догадках і поки немає ніяких результатів, ми нічого не можемо казати і предположити. Щоб наші діти тут так само. Зараз моя дитина, можна сказати, в тяжкому стані, бо в неї сьогодні тільки все почалося. І я не можу нічого казати. Зараз вона під капельницею. У Людмили Трачук п'ятеро дітей. Дві пари двійнят і старша донька. Молодші двійняти, які відвідували садочок, захворіли. У мене двійня, хлопчик і дівчинка, 6 років, захворіли в садочку. Прийшли з садочка, нічого. На другий день в них була головний біль і рвота. І все. Ну і температура була, потім вже піднялася. Ви захворіли вдома, не в садочку? Так, да, але захворіли вдома, бо в садочку було все добре. З садочка прийшли, все нормально було, а на другий день встали рано, і ми вже їх не пускали в садик, а ще завезли, аналізи здали, і вже в хлопчика були добрі аналізи, а в дівчинки вже погані, бо в неї вже піднялася температура, 38,4 була і вище. Як вони зараз? Зараз стан стабільний, ну йдуть на поправку. Ми заїхали у село Града Кременецького району, де старші діти Людмили Трачук залишилися на господарці. Вони школярі, зараз на канікулах, кажуть, почуваються добре. Ми здорові і нам все добре, нічого не болить. Далі ми відвідали Гаївський навчально-виховний комплекс. Це загальноосвітня школа і садочок в одному приміщенні. Садочок відкрили у 2017-му, одну дошкільну групу. Протягом року роботи це перший випадок спалаху інфекції, каже директорка закладу Лілія Кобилянська. Постачальник у нас один протягом року, це місцевий постачальник, він не змінювався, всі сертифікати якості, все, що нам необхідно, він надавав протягом року, так і до цього часу претензій у нас не було протягом навчання. Інші постачальники в нас є на м'ясо і хліб, але от в цей період якраз м'ясної продукції ми не отримували, а хліб ми отримували, хліб звичайний, гарний, свіжий хліб, як завжди. Все в порядку було. Група дошкільнят має окремий вхід, окреме місце на кухні для приготування їжі, свою плиту, свій холодильник, власних поварів. Посуд миють гарячою водою у спеціальній роздатковій кімнаті, де його і зберігають. Бачите, все промарковано, все підписано, все чистенько, все як має бути. Директорка зазначає, що працівники садочка дотримуються усіх санітарних норм і правил гігієни. Це наша спальня, все чистенько. Все виглажено, завжди постіль міняється, все як необхідно. Зараз ми з вами тут в санвузлі нашого дошкільного закладу. Дотримуємося чистоти, дотримуємося санітарно-гігієнічних вимог, все завжди в порядку. Всі полотенця, все, що необхідно, завжди все міняється, завжди все простірується, дезінфікується. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини.